Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Судове засідання у справі розстрілу під стінами Хмельницької СБУ перенесли. Будівництво сміттєпереробного заводу в обласному центрі розпочнуть у 2022 році. Сьогодні у Хмельницькому відзначили Пурім – єврейське свято. Не ознайомилась із матеріалами судової справи сторона захисту альфівця Віталія Тарадая, котрого підозрюють у розстрілах під стінами управління СБУ Хмельниччини. Через це судове засідання перенесли. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Перенесли розгляд справи на 17 березня. Олександр Полудніцин, який проходить у справі як потерпілий, згадує про події 19 лютого 2014 року так. Люди активні хотіли, щоб органи влади, такі як прокуратура і СБУ, визначились, з ким вони, чи вони на стороні злочинної влади Януковича, чи вони на стороні народу. От, прокурорські вийшли і підтвердили, що вони з народом. А от СБУ повели себе по-іншому. Олександр Полудніцин додає, пострілю з приміщення управління СБУ ніхто не очікував. Несподівано для всіх вони відкрили вогонь. Правда, там ніхто не очікував, абсолютно. Там ж були жінки, діти, чоловіки, звичайно. Людей було багато, стояло. Та що це ще, можна сказати, малою кров'ю обійшлося, могло бути набагато гірше. На початку судового засідання адвокатеса підозрюваного Віктора Крайтера Лілія Дудко подала клопотання про те, аби перенести розгляд справи задля ознайомлення з матеріалами провадження. І ні Крайтер не знає, після чи дії процесуальні дії поводилися щодо Тарадая, ні Тарадай не знає, які дії поводилися щодо Крайтера. Ці документи не є тотожними. Скільки їх це кримінальне провадження, ми не знаємо. Тому заявили клопотання про ознайомлення порядку 290 з повним обсягом матеріалів обох кримінальних проваджень, ваша честь. Ми все-таки вимагаємо надання нам можливості для ознайомлення з повним обсягом матеріалів для даної справи. Захисниця потерпілих Євгенія Закревська з цим не погоджується, просить продовжити судове засідання. Прокурор у справі Олександр Рижий пояснює, минулого судового засідання об'єднали дві справи – підозрюваного Крайтера з Тарадаєм. Та доказові документи майже однакові, проте сторона підозрюваних має право ознайомитися з матеріалами справи. Фактично тут теж, там одні ті ж самі, якщо документи брати, там фактично одні ті ж самі документи, я думаю, що ті ж самі доводи слідчі. Навіть якщо сторона захисту наполягає, то тоді їм буде надано порядку 190. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк вирішує задовольнити клопотання захисту. Ухвалив відкласти судовий розгляд, надавши тим самим можливість прокурору відкрити стороні захисту, можливо, ще хтось з інших учасників потерпілих бажає ознайомитись з матеріалами справи. Євгенія Закревська вважає, часу на ознайомлення з доказовими документами було достатньо. Я вважаю, що потрібно було досліджувати письмові докази, тому що це очевидна маніпуляція. Минулого засідання місяць тому об'єднала два кримінальних провадження по обвинуваченню Тарадая і по обвинуваченню Крайтера. Об'єднала саме тому, що вони тотожні на там 80, а можливо і більше відсотків. Тобто це значить, що докази, як мінімум, спільні в цій частині і відкриті обом сторонам. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. 17 лютого цього року кримінальні справи колишнього керівника управління СБУ Хмельницької області Віктора Крайтера та альфівця Віталія Тарадая об'єднали в одну. Колишньому керівнику відомства інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. За версією слідства, експівробітник Служби безпеки управління СБУ області Віталій Тарадай виконав наказ керівника та відкрив вогонь по мітингувальникам. Зокрема, йому інкримінують перевищення службових повноважень.
Будівництво сміттєпереробного заводу в обласному центрі розпочнуть у 2022 році. Про це сказав керівник проєкту офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук. За його словами, з 28 лютого розпочався 120-денний період обговорення проєкту впровадження поводження з відходами у Хмельницькому за процедурою Європейського банку реконструкції та розвитку. Мета офісу – рекультивація діючого полігону, побудова сміттєпереробного комплексу та привернення уваги жителів міста до проблеми переробки відходів. Як будуватимуть в обласному центрі сміттєпереробний завод, дізнавалась Анастасія Збродова. Так сьогодні виглядає сміттєзвалище у обласному центрі. До нього звозять відходи з усього міста більше 60 років, розповідає менеджер проєкту офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Іван Підопригора. Проблема сміттєзвалища діючого в тому, що воно є старе, вже перевищило свою проєктну потужність, і воно є дуже крутим, що небезпечно, в принципі. І те, що там тільки зараз ми почали видобувати звалищний газ, а раніше цей звалищний газ просто виходив в атмосферу, тобто були ризики пожежі великі. Іван Підопригора додає, міська рада викупила земельну ділянку під сміттєпереробний завод, яка знаходиться за 2 кілометри від діючого сміттєзвалища. Сміттєпереробний завод потрібен, по-перше, через те, що ми приймаємо європейське законодавство, тобто ми повинні переробляти відходи і витягувати з них ресурси цінні. І друге, тому що колишня практика скидання відходів на полігон хоч і дешева, але вона погано впливає на довкілля. За словами Івана Підопригори, сьогодні майже усі відходи можна переробити. Швеція зараз викидає на полігоні близько 1% відходів, але все ж таки викидає. Тобто люди переробляють майже всі відходи. Наразі ми десь викидаємо на полігон близько 97% всіх відходів. Наприклад, місто Хмельницький наразі відсортовує тільки скло і ПЕТ-пляшку. Керівник проєкту офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук каже, компанії, яких найняв Європейський банк реконструкції та розвитку, досліджували полігон. Це були приїзди постійні, отак це виглядало, моніторинги повітря, моніторинги води, моніторинги шуму, моніторинги трафіку біля полігону, моніторинги птахів і так далі, так далі. Тобто це була серйозна робота і неодноразовими приїздами. ЄБРР після 120-денного періоду вирішить, чи надати Хмельницькому кредит на будівництво. Полігон рекультивація, розширення його, рекультивація з подальшим закриттям, буде місто обійдеться орієнтовно 7,5 мільйонів євро. З них 5 мільйонів євро – це грант. Що стосується заводу, орієнтовно 23 мільйони євро буде коштувати завод, який ми розбиваємо на дві черги, MBT – механіко-біологічний переробок. Офіційно розпочався 120-денний термін опублікування всіх тарифів, які потім повинні бути затверджені кредитним комітетом Європейського банку реконструкції, розвитку і, власне, міською радою, які стануть основою будівництва великого проєкту – це реконструкція сміттєзвалища, будівництва сміттєпереробного комплексу. Володимир Гончарук додає, після будівництва заводу встановлять ще один тариф на переробку відходів. Кожен тариф буде застосований лише після здачі об'єкту в експлуатацію. Сьогодні в нас застосовуються два тарифи, чи будуть застосовані два тарифи. Один тариф на вивезення сміття, другий тариф на захоронення. Це, власне, послуги самого сміттєзвалища. І коли буде запущено і відкрито сміттєпереробний завод, буде третій тариф, який називатися за переробкою. Власне, він буде затверджений на основі нормативних документів і фактичних операційних і капітальних витрат за підсумками реалізації проєкту. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницьке міське сміттєзвалище мало бути закрите у 1986 році. Про це розповідає голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Тоді планували побудувати нове звалище або сміттєспалювальний завод, бо міський смітник використав свій ресурс. Це звалище, яке було на той момент, вже в 1976 році, була дуже гостра нарада в мерії, тоді була міська рада, міськвиконком називалась, з приводу того, що воно вже вичерпало свої потужності, свої можливості, то, що в нього закладалось в 1946 році на початковому етапі, і терміново потрібно якесь рішення приймати. І рішення були. Були два варіанти, які до сих пір жодне з них не виконано.
Юрій Резніков вважає, проблему потрібно вирішувати на обласному рівні. Сміттєпереробні заводи необхідно встановити там, де потужні звалища – у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Шепетівці та Славуті. Я би бачив вирішення цього питання в тому, щоб на обласному рівні місцеве самоврядування у вигляді обласної ради, обласна адміністрація, щоб обдумали, яким чином скопірувати кошти і зробити 2-3 пункти в нашій області, де є залізниця, де є санітарна зона відповідна, там поставити переробку і зібрати зі всієї області ці відходи і там переробляти, а не кожен містечковий якийсь варіант свій буде придумуватись, тоді частина все одно області залишиться без вирішення цієї проблеми. Спеціальну випічку роздавали сьогодні у Хмельницькому під час святкування свята Пурім. Це єврейське свято на згадку порятунку перських євреїв від винищування. Іудеї відзначають його, читаючи «Суві Естер», де описані всі події. Усіляко веселяться, розповідає голова обласного благодійного фонду «Хеседбешт» Ігор Ратушний. Як відзначають свято у Хмельницькому, бачила Леся Боровець. Студенти народного аматорського колективу «Подільські музики» з педагогічної академії влаштували на святі Пурім єврейське попурі. Учасниця колективу Русина Валевська каже, прагнули подарувати традиційний для свята хороший настрій. Ми прийшли з Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії привітати всіх зі святом Пурім цікавими піснями і зробити їм гарний настрій. Свято Пурім євреї відзначають щороку у різні дати, згідно юдейського календаря, розповідає голова обласного благодійного фонду «Хеседбешт» Ігор Ратушний. Це свято побєди, побєди єврейського народу над злодіями, які хотіли все ж таки його знищити в Греції, і тому називається Пурім, тому що був такий цар, який хотів знищити свій народ, але завдяки тому, що жінка його була єврейка, він їх помилував, і вони в нього залишилися їхньо подданими. Алла Кулігіна протягом 20 років намагається брати участь у всіх заходах єврейської громади Хмельниччини. Сьогодні заспівала пісню. Пурім – це саме веселе свято, яке тільки є у євреїв. На Пурім маскаради, повинні всі веселитися, сміятися. Саме веселе свято. Прийнято на Пурім пекти такі печива з маком, такі, вони називаються уші Амана, і прийнято їх їсти на це свято. Ігор Ратушний додає, на свято запрошували усіх бажаючих, незалежно від віросповідання. Сьогодні теж ми робимо концерт для тих наших людей, які можуть прийти, але сьогодні тут не тільки члени єврейської громади, тут є члени із тих громадських організацій, які приходять і дивляться, яким чином і як відзначається це свято. Кожен рік ми відзначаємо ці свята для того, щоб люди пам'ятали, що саме головне – це є в нас сьогодні, це є побєда. Побєда над тими злими речами, які можуть відбуватися в нашому житті. Нагадаю, єврейська громада налічує 3 тисячі людей різного віку. За словами Ігоря Ратушного, це ті люди, які стоять на обліку в Хеседбешт. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.